Всім вам, любі сестри і брати, миру від Ісуса нашого воскреслого і розіп'ятого Господа. Храмове свято – це свято цієї спільноти, яка збирається в цьому храмі на Левандівці. Я десь прочитав, що Левандівка має коріння, то слово, від село Левів. Красно, не правда ж, славно? Село Левів. Колись тут було, тепер уже місто Львів. І Господь задумав на цьому місці збирати свою церкву, запросив отців місіонерів і той чудотворну ікону медальйону Пречистої Богородиці. На початку отець настоятель сказав, що Марія Пречиста є тут постійно і збирає своїх дітей. І сьогодні вона також є з нами присутня. І слово Євангелія, яке ми чули, можна сказати, сьогодні також вивертається на нас тут зібраних. Бо є з нами апостол, є заступник апостолів, владика Едвард, є народ Божий, є ті, які служать Господу, слухають слова Ісуса. І є з нами мама Марія. Той медальйон Пречистої Богородиці є особливим знаком для цієї парафії. І те, що на ньому має нас запевнювати в тому, що Пречиста мама Марія прагне дарувати благодаті ті, які будете просити. Коли мав нагоду почитати поз'явлення Божої Матінки про виникнення цього медальйону, я зрозумів, як це прекрасний подарок Ісуса для своєї церкви. Це було 7 листопада 1830 року. Зачитаю вам спогади людини святої Катерини, яка тоді монахиню, бувши монахиню сестер Милосердя, вона побачила видіння. Під час молитви, після мені здалося, що я чую шум від хору. Дивлячись у цьому напрямку, я помітила Пресвяту Діву Марію. Вона стояла в шовковій сукні кольору світанку. Її фігура була надзвичайно красива. Я не змогла від цього описати. Раптом я помітила на її пальцях персні, інкрустовані дорогоцінними каменями, одні більші, інші менші. Вони випромінюють променні, одні красивіші за інші. Внутрішній голос сказав мені: ці промені є символами благодаті, яку я даю людям, які просять про них у мене. Самоцвіти, які не випромінюють світло, промені вказують на благодаті, про які люди забули попросити. Моя дитино, я люблю дарувати ласки. І тоді навколо Пресвятої Богородиці з'явився овальний образ, на якому золотими літерами було написано: «О Марії, без гріха зачата, молись за нас, що до тебе прибігаємо». І почувся голос: «Спробуйте викарбувати медаль за цим зразком». Усі люди, які його будуть носити, отримають багато благодаті. Благодаті будуть багаті для тих, хто носить його з упованням. Замить, розповідає свята Катерина, здалось, що зображення обернулося. Я бачила інший бік медалі,
буква М із хрестом у горі, два серця внизу, одне в оточенні корони, а інші пронизане мечем з 12 зірками навколо. Перші такі медальйони були викарбовані в травні 1832 року у Парижі. Про що Пречиста Богородиця говорила? Вона говорила про те, що вона є близько і прагне, щоб ми просили її про різні благодаті, які Дух Святий нас надихає. В різних потребах, які бачите у себе, у своїх близьких, у церкві, бачите повсюди. Просіть, бо Пречиста Богородиця сама заохочує. Я хочу ті благодаті вам дарувати. Я думав за ці персні, які у Марії Пречистої на руках, тут на цьому зображенні не видно їх, можна сказати так докладно, але були ці персні. І кожен з них особливим дорогоцінним камням значений. І з тих камнів, з тих персней вийшли проміння світла. Так, особлива благодать. Але чи камінь дає світло? Чи камінь дає благодать? Чи ці персні самі по собі особливі і випромінюють ласки? Вони є як джерела, як розкриті рани нашого Спасителя, з котрих для нас випливають спасенні благодаті, а Марія їх передає нам. Так задумав Господь і так сповістив це своїй церкві і завдяки отцям місіонерам, сестрам місіонеркам, до котрих того згромадження належала свята Катерина. Та правда поширюється по всьому світі. Святий Максиміліан, Марія Кольбе, францисканець з ордену, до якого також належить владика Едвард, дуже поширював цю правду, котру святій Катерині відкрила Пречиста Богородиця. І прагнув, щоб усі намагалися той медальйончик отримати і носити з собою. Він так говорить: медалик її треба роздавати, де тільки можна. І дітям, щоб завжди носили його на шиї, і людям похилого віку, а особливо молоді, щоб під її опікою вони мали достатньо сил протистояти багатьом спокусам і пасткам, які чекають на неї в наш час. А хто не ходить до церкви, боїться йти до сповіді, знущається над релігійними обрядами, сміється над правдами віри, грузне в моральному багнюці чи живе в єрезі поза церквою, треба пропонувати і просити прийняти медальйончик непорочного зачаття, щоб вони хотіли носити його, і в той же час щиро благати непорочну про своє їх навернення. Святий Максиміліан далі так пише: багато людей знаходять вихід, навіть тоді, коли хтось ніяк не хоче приймати медальйон. Вони таємно вшивають його в свій одяг і моляться, і рано чи пізно непорочна показує, на що вона здатна. На світі багато зла, але пам'ятаємо, що Пречиста сильніша, і вона розтощить голову пекельного змія. Ось так пише святий Максиміліан і заохочує, щоб з довірою носили медальйончик і поширювали його. Але, любі мої, Пречиста Марія є нашою небесною мамою і просить
Звертайтесь, бо через мої руки, моє серце, мій син так багато хоче вам подарувати благодаті. В сьогоднішній Євангелії відкриваємо ще більш прекраснішу черту Пресвятої Богородиці, нашої Небесної Мами. Навіть не треба її просити, а вона і так дбає про тебе, і переживає, і молиться у твоїх потребах. Це не означає, що ми маємо звертатися з довірою. Але тут, в той Святій Євангелії сьогоднішнього дня, ми відкриваємо ще більше про нашу Небесну Маму, як її серце чуйне і як вона дуже хвилюється за нас. Вона молиться до свого сина. Сину у них вина нема, бо побачила, що бракує вина, бракує того, що на тому весіллі для молодих так важливе. Звичайно, що в інших моментах вона також звертається до сина, і сьогодні звертається до сина і говорить, любові у них нема, злагоди у них нема, квартири у них нема, хліба у них нема, миру у них нема, здоров'я у них нема, віри нема, сину. Ось мами Пречистої Марії має особливе значення для Ісуса. Як на весіллі в Кані Галілейській, він чує її просьбу і відповідає чудом, дивом, яке зробив, перетворюючи вино, воду на вино, так і сьогодні. Господь чує ту заступницьку молитву своєї мами і відповідає на ці просьби, адже він сам попросив її, щоб вона стала матір'ю всіх людей віруючих, всіх людей світу. Коли на хресті вмираючи, сказав до Йоанна, який стояв під хрестом на Голгофі, «Сину, ось мати твоя». А Марії сказав, «Невісто, ось син твій». Ми розуміємо, що не тільки та просьба була сказана по відношенню до Йоанна, щоб Марія прийняла учня Ісусового за свого сина. Але Марія чисто зрозуміла, бо свідчення того маємо вже протягом 2000 років в багатьох місцях і так переконані, що сумнівів не повинно бути. Всі ми, які увірували, і всі, які відкуплені кров'ю Христа, є її дітьми, і вона приймає нас за своїх. Ісус відповідає дивом на просьбу мами. Де знайти вино для гостей і так внезапно, неочікувано? Ісус вирішує зробити диво. Але зверніть увагу на те, що є умовою того дива, того чуда, яке робить Ісус. Марія звертається до слуг, які були на цьому святі, прислуговували на весіллі. Говорить до них, зробіть усе, про що попросить вас мій син. Можна сказати, що це єдина фраза, записана в Євангелії Святої, яку сказала Марія, звертаючись до людей. Зробіть усе, про що попросить вас мій син. І це найбільше прагнення мами Марії, яке має, з яким звертається до кожного учня, її сина, до кожної своєї дитини. Зроби усе, про що попросить тебе мій син. Бути послушним,
Слово Ісуса. Слухати серцем того, що говорить її син. Можна сказати, від того залежить ті чудеса, яких свідками були слухи і пізніше всі інші учасники весілля. Відбулося диво, але слуги були послушні Слову Ісуса. І розпочали черпати воду з криниці, носити її, можливо було 5 метрів, можливо було 50 метрів до джерела, якому треба було маленькими відрами, жбанками, чи якусь іншу посудиною черпати з глибокої криниці воду і приносити, щоб наповнити 6 таких бочок, таких кам'яних посудин, яка кожна вміщала приблизно 100 літрів, разом 600 літрів. Можна запитати, навіщо? Навіщо носити воду? Є інші справи важливі на весіллі, треба до столу допомагати. А тут нам треба носити як воду. Кожен знає, що вода не є вином. І ще так не бувало, що вода вином стала. Це не вирішить питання. Ось наша, включається наша людська логіка. Та логіка часто багатьох з нас відпихає, відвертає від виконання волі Бога. Часами слово Ісуса є нелогічним з точки зору людей. Нелогічним. Нелогічним. Питають, отче, що робити? Чоловік не хоче навертатися, часто випиває, у нас нічого не виходить, подружжі. Ну, що можеш придумати? Ну, говорю, ну, приходь до храму Божого. Маєш таку хвилинку, прибігай, приймай Ісуса Святому причасті. Говори, що маю зробити? Ісус тобі скаже, що маєш зробити, щоб відновилося те в твоєму подружжі, що, здається, вже ніхто не може врятувати. Приступай до причастя, покайся в своїх гріхах, слухай Слова Божого на Божественній літургії, прийми міць Духа Святого, який тобі дає Ісус в кожній святої Євхаристії. І та перемінена підеш, так перемінена підеш додому і занесеш ту переміну свого серця. А побачиш, Бог вірний. Ну, отче, якби мені сказали, до якого санктуарію маю їхати, або, можливо, щось інше, ну, якусь пораду, якусь книжку з психології, то, можливо, я вірю, можу би допомогти. Ну, але таке, що це допоможе? Не говори так. Може, з точки зору людей це наївно і смішно, але ти не знаєш міці Бога, не знаєш, на що спроможний Господь, коли ти послухаєш Його начебто наївне слово. Та жінка упокоїлась, і через 3 роки вона була свідком великої переміни серця свого чоловіка, який перепросив за зло, який розпочав разом ходити до храму Божого, вступав до сповіді і святого причастя і став дуже активним у своїй парафії учнем Ісуса. Тобі, що робить Марія, коли послушні слово Ісуса учні слухи носять воду? А вона молиться, вона заступається. Про що молиться? Щоб вино перетворило, вона перетворилася на вино? Вона про це не молиться, вона знає, що Господь має, і син має ту силу. Вона молиться за слух, щоб вони не збилися з путі, щоб вони не засумнівалися, щоб вони не охляли їх руки і не сказали в половині роботи, все, надоїло, і так нічого не поможе. Щоб безнадія не опанувала їх серця. Вона молиться за них, щоб вони виконали слово її сина. Можливо, молиться, стоїть так, можливо, молиться і випромінює благодаті на слух, які ходять, стоять на якомусь вищому постаменті, щоб всі досвідчили тої благодаті.
а можливо бере, бере це відро і разом з ними носить. Бо вона служебниця Господня, бо вона слуга Господня. І вона не лише стоїть високо десь на престолі, щоб благодаті сувати, вона товаришує у трудах, у хвилюваннях, у переживаннях своїм дітям, щоб виконали вони, виконали ми волю її сина. Коли вже і тому, власне, любимо і повінця. Ці великі бочки, ті посудини були наповнені, так що вода випливала, напевно, повінця, виливалася вже з тих бочок. Вони так совісно зробили ці слуги, власне, може, заохочені прикладом Пречистої Богородиці і молитвами. Хоча б ще Господа вони не знали і сили Його божественних дій. І тоді Ісус говорить, візьміть, зачерпніть і занесіть старості. Він спеціаліст, він керує тим, що має бути на столах, тамада весільний. І знову слуги, що мають право сказати, Ісусе, учителю з Назарету, ми тебе поважаємо, ми багато напрацювалися, але що ми будемо себе посміховище робити? Ми ж воду наносили, і ти тепер воду нам хіба хочеш, щоб роздатувався наш староста, на тебе і на нас. А вони мали підвагу довірити. Тож воду принесли, черпають і несуть, а староста говорить, такого вина я вже давно не пив. Бо ми думаємо, що перетворилося у той бочці, у тих амфорах вода на вино, засмакували слуги, о, так, не само. А може той варіант, що вони знали, носили воду, понесли воду, а пив староста вино. Той знак довіри, який був завжди є присутній у нас, коли йдемо за Господом. Говорять, що коли вибраний народ стояв на березі Червоного моря, була вода, вода – це смерть. Зайдеш, утопишся. А Бог сказав, простягни палицю і заходь. А спасайтеся. Де тут логіка? Перше нам Господи зробить дорожку, а ми зайдемо тоді. Ну, можливо, зайдемо. Ну, страшно, але зайдемо. Традиція говорить, що Бог відповів Мойсею, заходь, там, де поставиш ногу, там вода не буде. Там, де поставиш ногу. А чому не перше суха дорога? Щоб ти мав на ходу мені довірити. І, любі мої, те саме є з нами. Завжди буде момент, що треба буде Господу довірити, хоча б людська логіка тобі буде говорити напрасно, нічого не вийде. Дьявол буде атакувати без надію, буде тобі хотіти забрати віру в те, що твій Бог є Богом чудес. Не дозвольте собі на це. Довіряйте, хоча б здається, що нема надії. А Бог має силу робити те, що людині не посилає. Любі, мав велике щастя в дитинстві, такий як Домінік, от власне так служить. Я також приблизно такого віку був. І мій настоятель, священник Мар'ян його звали, він нам, як маленьким дітям, дав той медальйончик Пречистої Богородиці, розказав, що ми зрозуміли, можливо, небагато, але ми зрозуміли, що це є опіка Божої Матінки. І вона товаришувала мені протягом тих всіх років, в важких хвилинах, виручала, хоча б я до кінця тоді не був свідомий. Але більш свідомо, я зрозумів, коли в Києві, як уже священник був, і мені доручили будувати храм на лівому березі Дніпра. Не було землі, послали мене брати, іди там, добивайся землю. Я трошки, ну, це не може бути, як мені, хто я такий в Києві, там 93-й рік, дика
приватизація відбувається, і голови зносять за маленький шматок, а ти хочеш півтора гектара чи гектар на храм. І тоді єпископ Станіслав Подельський, царство йому небесне, помічник єпископ Львівської єпархії, деякі його пам'ятають, сказав мені так: «Казиміре, є така стара правда, і ти тримайся неї. Якщо здається, що щось неможливе, то довіряється Пречистій Богородиці. І храм нехай буде під покровом Богородиці. І довір її, а Пречиста побудує для свого сина». І можна сказати, я так спробував. Надій не було великих, але показало часто, які можете старатися, намагатися його добути. І тоді, власне, той медальйончик Непорочної Богородиці я закопав, де тільки міг, в різних кутках, порозсівав той медальйончик і сказав: «Мамо Марії Пречиста, ти будуй для свого сина. І я не маю можливості, я не маю сили». Я свідок цього, бо недавно ми освячували храм і монастир великий, де збираються на Пасху навіть до 1000 людей, а тоді декілька, двох, трьох, п'ятеро людей було зі мною, коли я розпочинав. Бог робить чудеса через Пречисту Маму Марію, і не зразу, можливо, не в той момент, коли ти попросиш, і зразу тут тобі та благодать злітає. Але так сподобалось Богові, що коли ти довіряєш справи його матері, він діє. Пам'ятайте, любі. І останнє, на що вам хочу звернути увагу, було 6 кам'яних посудин. Ці посудини не були випадкові там. Така традиція в єврейських домах, що така посудина повинна хоча б одна бути в кожному домі, що можна було очищатися, щоб бути чистим перед Богом, очищатися, вмивати руки, якщо ти почуваєш себе перед Богом нечистим. Але ці кам'яні посудини були пусті. Чому пусті? Любі мої, бо в присутності Ісуса не омивання водою рук, голови робить тебе чистим, а його пресвята кров, котру полив на Голгофі, коли просиш його про милосердя, коли звертаєшся і каючись перед ним, говориш: «Господи, помилуй», робить тебе чистим. Посудини мають бути пустими, бо вони вже не потрібні, коли помиш. Поруч з ними стоїть Господь Ісус. Від того часу не вода, яка ливається на очищення, але вода, яка випливає з пробитого боку Христа і кров його, омивають дітей Божих, омивають тих, хто до нього приходять. Любі мої, ми на святі великому, це свято, похоже на сьогоднішню Євхаристію, не тільки тому, що тут є єпископ Едвард, що ми є слуги і Пречиста Марія з нами, а тому, що тут здійснюється це весілля Агнця, Божого Агнця, Євхаристія. Ісус Христос, Божий Агнець, приходить до своєї невісти, до люду Божого, відбувається весілля, омиває люд Божий свою пресвяту кров'ю і дає їй найсмачніше вино, себе самого, як солодкий є Господь. І того святкування сьогодні, досвідчення того святкування в той святої Євхаристії всім вам бажаю. Амінь.